На будівництві, що триває на бульварі Куліша у Тернополі, робітники у траншеї глибиною більше 2 метрів прокладали комунікації, як раптом на них осипалася земля. Чоловіків засипало по пояс. Спочатку працівники намагались самі дістати людей з-під землі, та це не вдалося. Зрештою, викликали рятувальників. На місце події одразу виїхали 2 підрозділи МНС – аварійно-рятувальна частина та частина спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Першого потерпілого витягли досить швидко і передали до рук медиків. Другого рятувальникам довелось відкопувати значно довше. Так як не було можливості застосувати важку техніку, рятувальникам довелося відкопувати їх вручну. Робота ускладнювалася тим, що одного із працівників більшу половину тіла було засипано землею. Рятувальникам доводилось його відкопувати досить тривалий час. Загалом всі роботи тривали більше як 1,5 години. Одразу після того, як людей вивільнили з земляної пастки, передали до рук медиків, зараз їхньому життю нічого не загрожує.